Я хочу сказати, що найгірше з того, що відбувалося з нами на полі, це відбувається з нами останні декілька місяців. Фактично, це відбувається протягом усього мого другого сезону з цією командою. І я думаю, що зараз слушний момент для того, щоб про це поговорити. Якщо говорити про наш останній матч, про матч проти Саутгемптона я хочу сказати, що для мене це неприйнятно. Ми вигравали з рахунком 3-1. І після цього дозволили забити нам два голи. Ми втратили контроль над матчем. У цьому матчі ми ризикували навіть програти. Фрейзер зробив декілька дуже класних сейвів. Тож я думаю, зараз. Гарний момент для того, щоб поговорити про проблему. Проблема полягає у тому, що ми ще один раз показали, що ми не команда. Ми це лише 11 футболістів, які виходять на поле. Я побачив егоїстів. побачив самозакоханих гравців, які не бажають допомагати один одному. And, um... До сьогоднішнього дня я намагався приховувати ситуацію. Намагався вирішити все всередині, поговорити з футболістами. Я намагався покращити настрій команди словами. Взагалі, у команді було дуже багато ситуацій. Якщо говорити про тактику або техніку, це лише один аспект Найголовніше, що якщо ви хочете бути командою, якщо ви хочете конкурувати, якщо ви хочете боротися та перемагати, вам необхідне бажання, необхіден вогонь у ваших очах, у вашому серці. І вам потрібно показувати це у кожному моменті. Якщо порівнювати минулий сезон із поточним, Логічно, якщо б ми покращились, але я бачу, що ми стали гіршими у цьому аспекті. А коли ви команда, відбутися може що завгодно. У будь-який момент. І от ми програли ведучі у рахунку. Та що там говорити? У Кубку ми програли Шеффілду, який грав молодіжним складом. Ми були фаворитом. Але ми втратили місце у Кубку Англії. І потім було багато ситуацій, у яких ми не покращувались. І я не кажу про тактику. Я не кажу про техніку, я кажу про бажання футболістів, бажання вигравати на полі. це найголовніше. Ми повинні грати за емблему нашого клубу. Ми повинні грати так, щоб наші фанати пишались нашою грою. Ми повинні показувати бажання. Потрібно, щоб був вогонь у ваших очах. І якщо... І якщо у вас є, то ви точно не будете вилітати із Кубку Англії. сьогодні ми могли перемогти. Можливо, у останніх матчах щось можна було змінити для того, щоб ми перемогли. Але знаєте, ми звикли, що всі звинувачують керівництво клубу. Що на трансферному ринку ми не купуємо тих гравців, які нам потрібні. Але що говорити про гравців? Що гравці? Де вони? Зі свого досвіду можу сказати. Що, якщо ви хочете перемагати, якщо ви хочете конкурувати, вам потрібно покращуватись у цьому аспекті. Але зараз я бачу, що бажання команди дуже низьке. На полі я бачу 11 окремих футболістів, кожен з них грає за самого себе. Ось і все. І все ж таки, Антоніо, можливо, у знаки дається виснажені гравців, можливо, є ще якісь проблеми. О, ви знову шукаєте алібі. Знову шукаєте алібі для гравців. Ви намагаєтесь знайти чергове виправдання для гравців. добре, продовжуйте в тому ж дусі. Шукайте виправдання для футболістів. Ви тільки цим займаєтесь. Чергове виправдання для футболістів. Щось трапилось, і після цього команда розпалася. Більше вони не вірять у себе. вони втратили командний дух і перестали бути командою. Виправдання, виправдання, виправдання. Добре, давайте їх захищати. І так у кожній ситуації. Камон, давайте це припинимо. Ми професіонали, і клуб нам платить. Він платить нам великі гроші. гравці отримують гроші. Я отримую гроші. Ви розумієте? Нам платять не за те, щоб ми виправдовувались. Ми не повинні втрачати дух. Нам не можна забувати, який клуб ми репрезентуємо. Ми повинні бути відповідальними. Але гравці розсипались. І, як на мене, це неприйнятно. І це перший раз у моїй кар'єрі, коли я бачу таку ситуацію. І до поточного моменту мені не вдалося виправити цю ситуацію. а якщо порівнювати з минулим сезоном, це стало тільки гірше. Антоніо, як ви думаєте, чому це сталося? Чому це сталося? Know, Тому що yeah, гравці звикли. Звикли не грати за щось важливе. Вони не хочуть грати під натиском. Вони не хочуть відчувати стрес. Ah, yeah. Річ у тім, що it's так it's простіше. І це історія Тоттенхема. 20, 20 років. років і жодного трофею. Але чому? Чия це вина? Всі говорять, що це провина тільки клубу або кожного тренера, який був у Тоттенгемі. я бачив багато тренерів і кожного у чомусь звинувачували. Фігура тренера у цьому клубі буквально була знищена. Він винний у кожному моменті. І зараз до цього моменту я намагався покривати всю цю ситуацію. І зараз я кажу все це, тому що я не хочу бачити на полі те, що бачив сьогодні, це неприйнятно. Хоча без поваги до фанатів. Вони нас підтримують, сплачують за квитки, і знову і знову спостерігають за командою, яка видає такий поганий виступ. Ще раз повторюю, для мене це неприйнятно. Нам потрібно багато міркувати, багато над тим, що відбувається. Відео перекладено та озвучено спеціально для каналу SportUA. Ставте лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.